А от дивіться. Луньов б'є по м'ячу і за інерцію його нога влітає в ногу Мостового. Звичайно, епізод, коли отримав червону картку Гуцуляк, виглядав жорсткіше, виглядав страшніше, але за великим то рахунком, а чим воно відрізняється одне від одного? І Катерина Монзель вирішила перевірити. Перевірка ВАРу. Відеоповтор потрібен Катерині Монзель, аби подивитися на цей епізод. Чи не грали проти Мостового на червону картку? Вибив м'яч Луньова, потім в коліно врізав. Ну, єдине, чим відрізняється цей момент від моменту з Гуцуляком, тим, що Гуцуляк влучив гомілку стоп, а Луньов коліно своєму супернику. Але обидва грали спочатку в м'яч, а потім за інерцію влітали в кінцівки своїх опонентів. Мені здається, до речі, що Луньов тут мав більше шансів ногу прибрати. Хоча момент динамічний, це мікросекунди, і не знаю, чи може зреагувати футболіст так швидко, аби прибирати ногу після того, як він вибив м'яч. Ну і що скаже Катерина Монзель? Чим відрізняється цей момент реально від моменту Гуцуляк-Юрченко на 20-й хвилині зустрічі приблизно? Щастить Катерині Монзель останнім часом на перегляди відеоповторів. В матчі Дніпро-1-Динамо ці перегляди надали можливість Монзель все ж таки, як на мене, прийняти правильні рішення. Рішення, які кардинально відрізнялися від тих рішень, що Монзель прийняла безпосередньо під час гри. А от щодо сьогоднішніх епізодів, не знаю. Буде дуже багато суперечок. І от тут дуже цікаво, що вирішить Монзель щодо Луньова. Цікаво, що рефері була поруч з епізодом. І що вирішує Монзель після перегляду ВАРа? Червона картка. Червона картка. В 10 залишаються команди. Вилучений Луньов. Ну це чесно, принаймні. Ну принаймні одна лінія поведінки арбітра. Ідентичний момент. Ну нічим воно не відрізняється від того епізоду, коли був вилучений Гуцуляк. Гуцуляк так само грав м'яч, вибивав м'яч і по інерції зарядив гомілкостоп Юрченко. Луньов вибивав м'яч і за інерцію зарядив у коліно Мостовому. Ніякої різниці, ніякої різниці. Якщо в першому епізоді Монзель вирішила вилучити Гуцуляка, то треба було вилучати і в другому епізоді Луньова, що арбітр цієї зустрічі і зробила.